Сьогодні у клубі штабу Військово-морських сил України відбулися планові заняття спільно з Севастопольським зональним відділенням військової служби правопорядку щодо роз'яснення особовому складу штабу флоту антикорупційного законодавства. На правовому інформуванні були присутні представники штабу командування Військово-морських сил України. Проводив заняття представник військової служби правопорядку майор Олег Гостів. До офіцерів доведено обмеження, спрямоване на запобігання та протидію корупційним правопорушенням та положення про відповідальність за корупційні правопорушення. Подібні заходи проводяться на кораблях та у частинах ВМС військової служби правопорядку постійно. Надалі ми маємо намір в цьому ж напрямку продовжувати свою профілактичну роботу.